17 вересня – 153 роки з дня народження видатного українського письменника Михайла Коцюбинського, чиє ім'я не просто знайоме, а й близьке серцю кожного українця. Слова про магнетизм та притягальну силу прози майстра звучали на урочистих заходах в обласному центрі, які розпочалися покладанням квітів до могили Михайла Коцюбинського на Болдиній горі. Михайло Коцюбинський не вивчений ще й зараз. Ще дуже багато білих плям у його творчості, не вивчена його біографія. І для коцюбинськознавців, для літературознавців є великий шар роботи ще. Останнє семитомне видання творів Коцюбинського відбулося 42 роки тому. Тому нам усім, тим, хто кликає його пам'ять, тим, хто досліджує його творчість, треба попрацювати над цим. Яких би тем не торкався мудрий і вимогливий письменник, вони набирали особливого, неповторного звучання, правди та краси. Я не люблю творчість Коцюбинського, бо я її обожнюю. Коцюбинський новеліст – це для мене найпотужніша величина в літературному світі всього білого світу. За рівнем таланту, за текстотворенням, за поетикальним наповненням текстів Коцюбинського я висловлюю просто аксіому. Тетяна Сидоренко отримала обласну премію імені Михайла Коцюбинського в номінації «Проза» за сучасний бароковий роман «Ігри з Іваном». Анатолію Іванькову подякували за відродження та розвиток чернігівського традиційного мистецтва. А поезія відзначилась книгою «Леза Зел» Анатолія Мойсієнка. В номінації «Народознавство» відзначено двох авторів – Сергія Горобця і Сергія Будка за книгу «Хроніки війни більшовиків з українським народом. Голодомор 32-33 років на Чернігівщині. Виконавці злочину». Історія вчить тих, хто її вивчає, вчить уроки. Ми в цій книзі якраз показали анатомію внутрішнього ворога. Той вати по-народному, той п'ятої колони, тих зрадників України, які зрадили і воюють на боці російського агресора. А виконавці цього злочину, ці на місцях, рядові комуністи чи ті, що були на посадах керівних, всі вони були людьми якогось особливого типу, тому що, скажімо, просто так от викачувати в людей зерно, своїх односельців, прирікати їх на смерть, це не кожен може. Власне, якраз через ці уроки, ми, думаю, засвоїмо. Ми бачимо, до чого це може призвести і як все це відбувається. Загалом сьогодні вітали шістьох переможців в п'яти номінаціях обласної премії імені Коцюбинського, якою вже 25 років поспіль нагороджують кращих авторів літературних, мистецьких та наукових досягнень. Ми збільшили ці премії, і я сьогодні з Юлієм говорив про це. Говорю, давайте ці премії зробимо ще більше. То що це таке 10 тисяч гривень? При нашій інфляції це зовсім не гроші. Щоб вона була вагоміша, щоб вона була хоча б 10 мінімальних заробітних плат. Завершилися заходи фрагментом постановки Ренати Гофурової, переможниці в номінації «Театрально-музичне мистецтво» за виставу «Ми», створену за мотивами творів поетів розстріляного відродження.